улице, я сейчас выйду из машины. В ту сторону пошел. Ну и все, пропало, клиент уехал. Была бы еще одна машина с той стороны заехать, стать бы. Да, ребятки, и это взяточка. Нет. Він не може брати з тієї сторони взяточку. Він підходить до дверей, бачиш? Щоб не було, щоб все було в машині. Та не знімай, що ти знімає, ти нічого не побачиш. Він не, це, не пали флеху. Я вже виключив. Чи що жалко? Ні хіба. Он, смотри, що-то взяв. В машині. Договорюється. Плату беруть 100%. Ні, не плати. А що? Ніщо. Просто? Просто. Техосмотр. Только смотрим, уже проверяем. Ну, пошел. Куда он пошел? Он заныкался, блядь, за колесом. Кабину лезет, сука, дави. Смотри, что он творит. И что он там делает? Вин сверяет. Он в руке, смотри, вин. Пусто. Да, а чё рука так сложена? Я уже просветил ее. А чё сложена рука так? Правая, смотри, как держит. Опа, нет, не, ничего нет. И это ничего нет. Ух ты, бандит. Будку? Колбасу знаешь? Да нет, тампоксы. А ну покажи. Да, дивите. Вот, да, смотри, тампоксы. Что использовали? Бум! На, нахуй, крышку. Опа, что он там ныкает? Смотри. Опа, дают пляху. Смотри. Да ничего не дает. Да он себе положил в это назад в карман. Хотел давать. Он пляхал в этого мужичка в правом кармане. Он пошел, понес. Он везет, наверное, какой-то конин. Что, теперь мы... Да, теперь мы ее не увидим. Паси на правый карман, короче. Видишь, как он оттопыренный? Положила. Все. Смотри, правый карман теперь пустой. Тихо. Да не, смотри. Пустой правый карман. Опа, пусто, блин. Подходим? Да. Дальше ждем. Да не, где ждем? Дай мне не кажи, хоть понюхать. Да работай. Доброго дня. Камери покупляли нові, хочете перевірити? Це інструкалії, що вам дав водій газ 306 з будки. Кого дав? Бляху. Не знаю, що йде в нього. А там, три камери бачили. Там сказали, що там метод. Яд. Поняття не маю. Взагалі, дав? Малейший. А то, ви? А нашу дав? Тоже не бачили, дав? А нашу дав? Ну, там, мабуть, знак поставили, да? Чи що ви тут стоїте? Грузові автомобілі. Все не стукали їм дав. Ну, правильно зробили, наверное, я не знаю, не бачив. Не бачили? Чого такі брехуни мені сказали? Що значить брехуни? То і значить, що брехуни. Це ви неправильно робите, ви зараз, виходить, наклеп. Наклеп? Давайте подивимось в машині, що у вас лежить. А ви хто? Давайте подивимось. Ви кажете, що наклеп? Покажіть. Докажіть, дивіться, що ви правили. Ви мужик чи ви тряпка? Дивіться, я вам скажу. Не хочу нічого дивитися, покажіть. Дві секунди, послухайте, я вам скажу. Да, зараз буду вас слухати. Я вам кажу, що для того, щоб він щось взяв, треба, щоб я щось взяв, правильно? Ну так. Да. Ну, я щось брав? Ні. Тобто він мог просто забути у вас в машині? Я не знаю, що хто. А, значить, ви прийшли, він вам положив, так? Да? Я нічого не знаю, що ви... Вообще без дупля? Нема такого слова, дупля. Ну, ви нічого не розумієте, так? Да? Я це нічого не розумію. Це не розумію. Де пляха? Яка пляха? Це не дупля. Я не знаю, як ви пляху зробили. Ви зупиняли газон, будку? Може бути, не знаю. Я не запам'ятаю. Може бути чи не знаю? Мене флешка не пише. Може бути, зупиняли, може бути, не зупиняли, не знаю. Будку йому відкривали? Всіх, кого ми зупиняли. Будку йому відкривали? Дивіться, я вам пояснюю. Всіх, кого ми зупиняли,
або складали адміністративний протокол за порушення, або попереджали згідно 26 статті. Що ви кажете? Не бачу ні одного протоколу, всі когось зупиняли. Ну, це не ваші компетенції, дивіться, що ми робимо. Я просто пояснюю, як громадянин України. Те, на що ви маєте право. Ви будки відкривали? Яку будку? Хто будку відкривав? В газоні щось залишалося. У мене нема ключів ні від яких будок, щоб їх відкривати. Я їх не закривав. Заглядували в будку? Я вам ще раз кажу, у мене немає ніяких ключів, ні від яких будок. Воно вже висвідчили. Я до вас не звертався. З ким їх що балакали? З стінкою? Ви, то що ви балакали, то ваші проблеми. Балакав, такого слова теж немає. Розмовляли є слово. Ви тільки вже з ким? Перше, дивіться, по-друге, я вам пояснюю, що коли ви до мене підійшли, це ви до мене звернулись, а не я до вас. А посвідчення... Підождіть, ви ж сказали, хлопці, ви купили нові камери. А посвідчення яке, це я не до вас сказав, а посвідчення яке я вам повинен передивити, це я тоді повинен зробити, коли я до вас звертаюся. Ви мене запитали, ми купили нові камери, так, кажу, купили нові камери, посвідчення можна ваше? Я не у вас запитую. А в кого? У хлопців, які приходили з новими камерами. Ваші нові камери? Ви що, дібілойки? У мене нова. Ні, ви зараз ображаєте інспектора. Я вас запитую. Я вам відповідаю. Це ви, виходить, той, хто ви на мене сказали, а не я. Ні в якому разі не я. Я спитав хлопців, які були нові камери. У вас нові камери? Ні. У мене нова. А що ви? Нові камери. Ну може і у вас нові, я вам можу заробляю. То в чому проблема? Я просто не хочу вам його показувати. Людям, які не зайняті нічим. Як це нічим? Ось так. Найдіть собі роботу, займіться якоюсь роботою. Кириленко Анатолій Петрович. Правильно робиш. Саджу спектру ДПС до 17 років. Я чого працюю? Хто заглядав? Хто заглядав? А ваше воно посвідчено? Я не маю бажання вам його показувати, так як я до вас не звертаюся. А ви прийшли і заважаєте створювати мені нагляд за дорожнім рухом, що я повинен робити згідно своїх. Скажіть, будь ласка, ви теж нову камеру купили, так? Ну, це не важливо, справа. Хто що купив? А там знак поставили, так? Визовим їзд. Ідіть, подивіться, я ж не знаю, де там. Там це поняття розсяжнення. Ну там, де ви показуєте. А з якого району? Я нічого не показую. З якого району? З міста Києва. З міста Києва, а саме? А саме? А саме це... Хто ви такий, щоб я вам розказував, звідки я? З міста Києва, я вам ви сказав. Сказали, я громадянин України, я маю право на це. Ну ми зараз не громадянин України, а просто... Ви громадяни України. Ви за а ви знаєте, що сказали? Можу не давати. Будемо знати. Нормальний, адекватний інспектор. Так точно. Це правильно розуміти. Всегда, знаєш, є одна красива, а друга дура. Так само і у вас є. А вас троє, один нормальний, один нормальний, а другий чужий. Ну це ваше бачення. Це так воно є. Це ваше бачення. Ну якщо так воно є, то у вас троє. Я вам зараз кажу, задумайтесь, хто ви. Для початку. Щоб задавати це питання, ми розповідаємо. Посвідчення ми не побачимо, так? Побачимо. Тільки не сьогодні. Я сьогодні забув. Ків 18-18. У вас його немає? Є. У мене воно є. Я вам його покажу тоді, пред'явлю, не покажу. Показую щось друге. Пред'явлю тоді, коли я до вас буду звертатися. Я до вас не звертався, я маю право на те, щоб вам його не показувати. З ким ви розмовляєте? Зараз кожен буде. З ким ви розмовляєте? З ким хочу, з ким я розмовляю. У вас шизофренія? Я не знаю, може у вас... Ну що ваше розуміння? Ви не можете бути звернення. В службі. Може бути і таке, це ваше бачення, опять. Я ж не знаю, який ви підійшли сюди зараз до мене. І спілкуєтесь зі мною, непонятно чого. І нашу. Я вас запитав про бляху. А з ким ви спілкуєтесь зараз? З інспектором. Так, може у вас не порядок? Надію, що з інспектором. Правильно робите, що надіюся. Скажіть, будь ласка, так чоловік забув вас в машині? Кого забув? На землю спираюся. Що ви говорите? Бутилку. Я не знаю. Не заважайте, я вас попросив не заважати, здійснювати нагляд. Що ви там собі до вас звертаються громадяни, ви ведете відповідь. Звертаються громадяни. Згідно чинного законодавства я надаю відповіді, ті, які я маю право надавати. Ті, які я маю право не надавати, я не надаю. Ми на вас хочемо пожалувати. Представтесь, будь ласка, хто ви?
Що значить хочете пожалувати? Ми зараз позвонимо 102, покажемо. Зараз пункт заїду. Все, до побачення. Несіть службу і далі. Дякую. Таке пляшку не викидайте, добре? У нас все засняшно там. Тобто не було, так? Ми зараз пункт заїдемо і покажемо, хай собі тут стоять. Не було. Пошли, пошли.